я встала на коліна. Да, на коліна. Да. Господи, прости нам гріхи наші. Слава Україні! Героям слава! Рік тому почались дії, рік тому почалась відкрита боротьба за майбутнє України. Нам потрібно зберегти незалежність, територіальну цілісність. І багато людей, які зацікавлені в тому, щоб Україна не існувала. Багато людей не хочуть, щоб успіх України був після Революції Гідності. То чому не знайшли винних у розстрілі Небесної Сотні досі? Пане Володимире. Вони зараз всі ті, хто винні, прізвища цих людей ми знаємо. Ці люди зараз ховаються в Москві. Більш того, фінансують події, які відбуваються на сході України. Ще раз. Так. Добре, ще раз. Дякую, пане Віталію. Дуже скромно. Щастя вам, здоров'я. Івано-Франківська область, у нас гори. Рожнятівщина, Рожнятівщина. Ви не забули нас. Я перепрошую вас, зробіть мені свій, я зуть вас, я дуже хочу, щоб син побачив, що я дітку з вами розмовляю. Я не зніму. Ти писати просто, наводь на мене, не так, не в небо, а от так. Ось як вважаєте. Я дуже поважаю. І брата, і його, я все, їхні бокси, криком кричала, щоб вони виграли. І душою молилась. Дуже дякую. Вітаю. Віталій, вибачте, будь ласка, можна з вами? У вас у місті там були жінки, давайте підтримати. Як ваше?